Це зупинка громадського транспорту на вулиці Збаразькій у Тернополі. Патрульний Павло Слобода розповідає пасажирам одного з маршрутних таксі про правила карантину. Не забувайте, що на території України є карантин. І потрібно дотримуватись правил карантину, а саме постанова Кабінету міністрів 1236. Недопущення захворюваності на COVID-19 на території України. Ми за це передбачена відповідальність. Тернополянка Галина Тиличин каже, карантинних вимог у громадському транспорті дотримується. Останнім часом всі відповідально відносяться, всі маски на діти. Трошки важкувато, але кожен розуміє, що є захист і необхідність. Єдине, що погано добиратися, як ви бачите. З роботи додому, в час пік особливо. І на роботу теж. Водій тролейбуса Василь каже, всі його пасажири в захисних масках. Патрульний Павло Слобода розповів про штрафи за порушення карантинних вимог. На дотримання правил карантину, а саме, щоб вони перебували в засобах індивідуального захисту, а водії не перевозили стоячих пасажирів або по ненормову кількість пасажирів. Якщо пасажир знаходиться без маски в маршрутному таксі, санкція від 170 гривень до 255. А на водіїв складається протокол, якщо він порушує правила перевезення пасажирів, від 1000 до 2000 на облуковому мінімум доходів громадян. Мирослава Муквиш, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.